Три роки минуло від дня вбивства російського опозиціонера Бориса Німцова. Політика застрелили у Москві на великому москворецькому мосту біля Кремля. У спину та голову поцілили шість разів. Виконавцю вбивства Зауру Даєву суд дав 20 років в'язниці чотирьом його спільникам від 11 до 19 років. Замовника російська влада й досі не назвала у річницю вбивства політика США. Закликали Росію покарати організаторів злочину.